Доброго дня! Мене звати Мар'єта Олексій. Мені 15 років і я народився в прекрасному місті Слобожанщини – Сумах. Наше місце має стародавню історію і славить своїми церквами, як існуючими, так і знищеними. І саме одну з них, Покровську церкву, я вирішив відтворити в пластиліні. Достойменно, дату заснування храму невідомо, але дослідники вважають, що фундамент був закладений в 1670-х роках невдовзі після заснування міста Суми. Дана церква перебудовувалася два рази. Перший раз в 1732 році і другий вже раз в 1782 році матеріали з дерев'яної церкви пішли на будування Ільїнського храму. В 1790 році дана церква була освячена. Згодом, в 1821 році, була побудована дзвіниця з стеблем храмом введення Покрови Пресвятої Богородиці. Даний храм побудований в стилі українського барокко. Є для рідкісний тип для України триверхих трикупольних церков. Але сама дзвіниця була вже побудована в стилі класицизму, але в ній проявляються деякі риси бароко.